свята у Сікновенському Лядівському скельному чоловічому монастирю в 2013-му – тисячі років. Вінницька обласна влада вже розпочала активну підготовку до відзначення цієї дати. Так, керівництво області планує передати землю, на якій розташований монастир, у його постійне користування, реставрувати та відбудувати прилеглі об'єкти, облаштувати під'їзні шляхи, озеленити населений пункт села Лядова. Дивимось сюжет. Усі церковні будівлі та споруди, які знаходяться на території Усікновенського Лядівського скельного чоловічого монастиря, перейшли у його власність. Губернатор Микола Джига вручив настоятелю культової споруди архімандриту Антонію паспорт об'єкту культурної спадщини. До дати тисячоліття підійти нормально, щоб він був таким, яким він, мабуть, був з першого свого дня заснування. Лядівський скельний чоловічий монастир святкуватиме своє тисячоліття у 2013 році. До цього часу керівництво області планує передати у постійне користування монастиря землі, на яких він розташований. Це питання буде вирішуватися на державному рівні. Самі ж ченці роблять все, що у їхніх силах, аби зберегти пам'ятку архітектури, яка старша за Печерську лавру. За 14 років братія своїми силами відбудовувала монастирі. На сьогоднішній день потрібно завершити роботи в основному храмі. Сьогодні ми дякуємо Богові за те, що влада звертає на нас увагу. Я думаю, що з допомогою влади ми за цих 2 роки, які залишилися ще до тисячоліття, завершимо будівництво монастиря і будемо святкувати тисячоліття. Яку суму буде готова виділити обласна влада на проведення усіх робіт, буде відомо після затвердження державного та місцевого бюджетів на 2012 рік. Наступне засідання оргкомітету проведуть у лютому місяці.